хотіла додати, що, наприклад, тепер вже в тої же пісні, що я співала, яка роль ритма. Ритм теж є такий упрощений, бо там важко встановити розмір, отак як я співала такий нарозпів. Я відчувствую, коли треба затягти, коли то. А тепер має упрощений варіант, наприклад, на тот же мотив, але він співається скорше, має ритм такий, фіксує сильну долю. Ой, білява, біля вино, білява, білява. Тот же самий мотив. Буде мати банувати, що миття не дала. Буде мати банувати, що миття не дала. Абсолютно тот же мотив, але другий ритм і абсолютно друга. Видиться, що то зовсім друга пісня. А по звуках, по нотах вона така же. І як воно навіть на Коломийку схоже, киця все, а я собі заспіваю, мелодія та же, в тій вже тональності співав, а я собі заспівав, хоч би була боса, мені дримба задримбає коло мого носа, мені дримба задримбає коло мого носа. Єдна кількість складів, так як ми вчимо, як кілько їх має бути, а в нас ще інша, як друга. Хотіла ще додати, що у всіх трьох одний мотив на три, кажуть, види, це як інакше я співала. У них є єдно спільне, то, що у них єдно, то є кількість складів. Помали, це не помали, якщо порахувати, які би не були слова, там щось, це я не легінь, це не легінина, дівка в зубах, піпа в руках, на бороді слин. Порахувати кілька складів, усе оце лишилося. 3 раз 4 плюс 2. Та-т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 ам, та-та-та. Помале, так помале. Та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та-та. Все одно і однаково. 3 раз 4 плюс 2. 3 раз 4 плюс 2. Це дуже много і у всьому в монографії Гошовського, де там вони є, кільце. А вони з коломийками, видите, виходять, це Верховина, а то там. А по піснях много учені досліджують, що якої воно. А мотив по мелодії схожий, а ритм другий мало ж, а кількість складів єднака, мотив єднака, і ритм другий вже та якби друга пісня. Хоча пісень дуже много і на дуже різні мотиви, і на співи, і співанки різні, є дуже різні. Даже, видите, що знаємо, що всі ніхто не знає з Закарпаття, ко далеко лише одну пісню. Ой, Марічко, чичирі, чичирі. То вже інший мотив. Но теж, кісь звернути увагу, та-та-та-та-там-там, та-та-та-ра, та-та-та-та-та-та-та-там-там. Видите, знов 3 на 4 плюс 2. Та-та-та-та-та-там, та-та-та-та-та-там-пам. Та-ра-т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 ам. То як уже там слова підходять, май довго є слово, то так вийде по 3. Ну, то таке у народі. Люди колись, вони самі придумовували слова, мелодію десь чули, похожу, вони се й не задумовували. Утки, що, вони то чули і чули. І то було май таке, що май легко се запам'ятовує.